І в першу чергу подякувати Інституту національної пам'яті і персонально пану Вітровичу, і видатному українському режисеру Лесю Саніну за те, що за нашої спільні ініціативи на кінець-то в Україні відзняті відео історії про роль і місце України як держави-переможиці у Другій світовій війні. Радянський Союз, а тепер Росія, вирішили писати власну версію історії. Вже не кажучи про вище російське керівництво, в тому числі російського президента, який зневажливо відноситься до українського вкладу в перемогу над нацизмом. А тим більше будь-які спроби по приватизації цієї перемоги Російською Федерацією є не просто викраленням історії, а є знущанням над мільйонами українців, які поклали своє життя в цій страшній війні, які боролися з нацизмом, до речі, боролися разом з росіянами. Хоча зараз Росія бореться проти України. І коли ми прийняли рішення про те, що необхідно показати правду. Показати правду про те, що Україна – держава переможця. Показати правду про те, що українці на різних фронтах брали участь і боролися проти нацизму. Показати правду про те, що Україна втратила 40% людських і матеріальних втрат від загального обсягу втрат в Другій світовій війні всіх держав. Показати правду про те, що без України ніколи би цієї перемоги над нацизмом не було. І вшанувати мільйони українців за те, що ми побороли цю жахливу чуму. І вселити віру і впевненість сьогодні в Україну, що ми перемогли тоді, ми переможемо зараз. І я хотів би, щоб сьогодні ми подивилися цих 12 відеоісторій. 12 відеоісторій про Україну, про її боротьбу, про боротьбу українців на різних фронтах, в арміях різних країн, де українці є героями. І Україна є героїчною країною. І ми хочемо, щоб вся країна побачила цю правду про минуле, для того, щоб країна в майбутньому була впевнена в своїх силах, і щоб ми перемогли і в цій неоголошеній війні, яку розпочала Росія проти України.